У Хустській спеціалізованій школі номер 3 наразі встановлені аналогові камери. 4 у коридорах поблизу входів і виходів, одна в актовій залі. Директор школи каже, що свого часу вирішили їх встановити, аби було легше спостерігати за порядком. Територія школи номер 3 саме велика в місті. Це біля 3 гектарів. Третя школа саме більша в місті. Це біля 5000 метрів квадратних площа. І в зв'язку з тим вирішили поставити камери спостереження в третій школі. Вони будуть розміщені по периметру школи. Це покращить, я думаю, режим роботи школи, це покращить роботу сторожів або охоронців, які будуть знаходитися у школі. Власне, такий проект стане у нагоді охоронцям у першу чергу. Поблизу школи знаходиться район на ДЮСШ, а неподалік ще район з компактним поселенням ромів. Хороша новина. Нам додатково по проектам ПРООН дали додаткові кошти. Це невелика сума, це 15 тисяч умовних одиниць. Частково ми будемо з бюджету міста дофінансувати і ми запроваджуємо, аналог є у місті Ужгороді, поки що в Закарпатті, друга школа буде в місті Хусті у нас. Йдеться мова, що ми хочемо по смарт-сіті третю школу, це сама одна з самих великих шкіл нашого міста, повністю перевести в режим відеоспостережень входу-виходу дітей і таке інше. Новий проект у рамках Smart City передбачає відеонагляд з вулиці по всьому периметру школи. Проект розроблений, експертизу пройшов. Наразі оголошено тендер. Загальна вартість – близько 20 тисяч умовних одиниць. Це буде 7 камер відеоспостереження в школі номер 3. Фоє на вході, щоб реєструвати всіх, хто заходить в школу. А на території, щоб подивитися, які машини заїжджають. У нас там були трагічні випадки, так що ми вирішили іменно в третій школі встановитися. Наступною школою, де встановлять систему відеоспостереження, стане 5-та школа. Цей проект теж розроблений, на черзі експертиза.